Більше двох десятиліть у нашому місті чи не в єдиному в Україні так яскраво святкують День дитячих організацій. Кожен, хто юний душею, прийшов на площу Нахімова, щоб подивитися на святковий парад юнаків та дівчат і поринути у свято яскравих кольорів і дитячих посмішок. Спостерігала за урочистим проходженням школярів вулицями міста і наша знімальна група. У ході, що супроводжувалась показовими виступами юних спортсменів, винахідників, представників дитячих самодіяльних художніх колективів, взяли участь учні шкіл, члени дитячих організацій міста, об'єднання дитячо-юнацьких клубів, Центру дитячо-науково-технічної творчості і дитячого туризму, дитячої морської флотилії, Севастопольські школи та, звісно, і ветерани освіти, досвідчені педагоги, керівники дитячих гуртків, які і сьогодні роблять все можливе, щоб заохотити юнаків та дівчат до відвідування різноманітних позашкільних секцій. Бурхливими оплесками зустрічали глядачі барабанщиків військово-морського ліцею України, які своїм виступом відкрили ходу Гагарінського району. Треба достойно представити свій навчальний заклад і треба достойно пройти. Ну, ми зможемо. Я люблю свою країну, люблю свою мову і мені подобається чимось приносити користь для своєї країни. І в майбутньому я планую стати морським офіцером. Приймали так званий парад дитинства представники владних структур міста, які відзначили, що таке свято існує тільки в нашому місті. І це дуже добрий приклад для всіх регіонів України. У мене таке відчуття, що ми зробили велику, нужну організаційну роботу, коли продовжили ті традиції, які є в Севастополі. Це міні-демонстрація. Демонстрация позиции наших детей, молодежи, спортивных, общественных организаций к любви к своему городу, к любви к родине. Поэтому это есть во всех странах мира, это только мы свое забыли. Мы должны вспомнить и делать все для того, чтобы дети вот ту громадную работу, которую выполняют наши ветераны, общественные организации, учителя, воспитатели. Вот здесь по результатам окончания учебного года, чтобы они прошли по центру Севастополя и показали, что они чтят традиции и любят свой город-герой. Всього у параді взяли участь близько 15 тисяч школярів, включаючи вчителів, батьків та глядачів. В цьому році до Севастополя завітали і гості з Києва та Вінниці. Очолив вінницьку делегацію заступник директора департаменту освіти та науки, начальник управління загальної середньої дошкільної освіти та виховної роботи Андрій Лисак, який підкреслив, що таке феєричне дійство він бачить вперше. Тож вінничанам є чому навчитися у севастопольців. Мені дуже приємно, що, несмотря на роки, які уже прошли, роки в незалежній Україні, все-таки сохранилась ідея дитячих організацій. Вона не просто сохранилась, она приумножилась, она стала более колоритной. И, во всяком случае, на сегодняшний день тот праздник, в котором мы брали участие, он действительно отвечает вот духу севастопольцев. Відтепер севастопольські та вінницькі освітяни перейшли на нову сходинку співпраці завдяки підписанню угоди, яка передбачає обмін педагогічними працівниками, студентами та методичними розробками, а також відвідування різноманітних заходів у містах. Тож нарешті відбудеться саме живе спілкування, зазначив Андрій Лисак. Після урочистого параду діти мали чудову нагоду прогулятися містом. Дівчата із 45-ї школи таку можливість використали на 100%. Після спілкування з ученицями з'ясувалося, що кожен із них після занять у школі обов'язково займається у різноманітних гуртках. Чи то бальні танці, хореографія, музика, декоративне прикладне мистецтво та, звісно, спорт. Втім, від навчання це ніяк не відволікає. Адже у світі стільки цікавих речей і завжди є чому повчитися, впевнені дівчата. Очень интересно, мы узнаем очень много нового, как шить, например, как всякие батики делать, холодные, горячие. Я на теннис хожу, большой теннис, на исторический. Хочу стать первой ракеткой мира. Всі юні мешканці міста показали себе з найкращого боку у багатьох змаганнях і конкурсах далеко за межами нашої держави. Отже, таке свято, як День Союзу молодіжних та дитячих організацій – ще одна можливість для представників сучасного покоління проявити себе і довести, що майбутнє нашої батьківщини у добрих, надійних руках. Сьогодні дуже великий день, мені дуже подобалось, тому що ми марширували, нам всі з трибуни аплодували. Когда аплодировали, когда мы шли, аплодировали, все радовались. Ты идешь, улыбаешься на позитиве.